Вже традиційно лікарі ветеринарної медицини проводять масову вакцинацію пухнастих пацієнтів від небезпечного захворювання. Сьогодні ми проводимо планові протипістичні міроприємства, а саме щеплення домашніх тварин, собак та котів від сказу. На даний момент ми виїхали у притулок міста Мукачево, де утримуються безпритульні тварини. Згідно плану, в нас зараз проводиться щеплення проти сказу. Заходи превентивні, адже захворюванню легше запобігти, ніж ліквідовувати його наслідки. Сказ – небезпечне захворювання. Закарпатська область, Мукачівський район, є періодично трапляються спалахи. І щоб спалахів уникнути, ми проводимо планове щеплення проти сказу всіх домашніх тварин, як котиків, так і собачок. Прививати проти сказу обов'язково всім власникам домашніх тварин, тому що це є дуже небезпечне захворювання, яке не лікується. Станом на сьогодні медичні заклади забезпечені вакциною, тому власників домашніх тварин просять не нехтувати заходами безпеки і прививати своїх улюбленців. В зв'язку з військовими діями поки що тимчасово у нас призупинено постачання вакцини проти сказу. Але на даний момент у нас ще є достатній кількості вакцини, тому бажаючі, які хочуть привити своїх тварин від сказу, можуть звертатися в будь-який момент. Або на Валенберг, або на кооперативну. Мукачівський район може звертатися по дільничним лікарням, яких в нас є 5. Наразі у собачому притулку знаходиться близько сотні вихованців. На даний час у нас знаходиться понад 80 тварин. Тварини прибувають, загалом в більшості свої викидують приплоди власних тварин. Безпритульні тварини, що мешкають у Мукачеві, пройшли курс щеплення та стерилізацію. Проте все частіше на вулиці опиняються цуценята, народжені домашніми собаками. Господарі жорстоко викидають їх, як небажане потомство. Тварини попадають до нас в притулок, вони проходять вакцинацію обов'язкову від хвороб, які дуже небезпечні для самих тварин. Це, в першу чергу, паровірусний ентерит. Це фактично дуже важко лікується ця хвороба. І кожен цуцик, який попав до нас у притулок, він дістає 2 планові прививочки для того, щоб забезпечити його імунізацію. Далі, третя вакцина – це вже від сказу. Запровадження військового стану внесло свої корективи в роботу з безпритульними тваринами. Важче з фінансуванням. Багато статей не проходить. Скажімо, за стерилізацію поки що призупинена оплата. Дуже допомагають нам мешканці нашого міста. Вони підключилися, вони розуміють, що стерилізувати необхідно. І опікуни тварин, які є в дворах там загального користування, ми робимо всю роботу, виловлюємо, домовляємося з лікарями, притримуємо післяопераційно. А самі мешканці фінансово розраховуються вже з лікарем. Фактично, з початку року у нас стерилізація йде планово, так як ми планували, довоєнний час. Не за кошт бюджету, а за кошт опікунів і небайдужих. Кожен пухнастий хвостик з нетерпінням чекає на момент, коли потрапить до чиєїсь родини. Адже в кожній собаки повинен бути дім і люблячий господар. Ми б хотіли, щоб доля кожної тваринки була добрішою, щоб вони мали сім'ю і щоб їх любили, опікувалися ними. Вони потребують нашої уваги. І я думаю, кожен знає, що треба починати з себе, тоді світ стане добріший. Собака – це не тільки захисник, але й вірний друг. Кожен з цих пухнастиків заслуговує на другий шанс – стати потрібним і бажаним. В притулку ми стараємось кожній тваринці надати увагу, щоб вона себе не чувствувала, що її не люблять. Ми кожній тваринці даємо ласку, тепло, їжу і любов.